Пікет проти Феміди. Напередодні колегія Шевченківського райсуду Львова випустила під заставу Михайла Баджегу, обвинуваченого в замаху на вбивство одного зі львівських бізнесменів Богдана Копитка. Чоловік залишився живим, проте загинули двоє його охоронців та водій. Чому судочинство не зважає на очевидні факти, дізнавалися наші журналісти. Вимагаємо відводу суддів, що випустили вбивць на волю. Судді Шевченківського районного суду покривають убивць. Судді ви відпускаєте, а вони вбивають. Саме з такими вигуками нині громадські активісти пікетували Шевченківський районний суд Львова. Активісти обурені тим, що Феміда випустила під заставу Михайла Баджегу, підозрюваного у замаху на вбивство львівського бізнесмена Назарія Керницького. Ну, дуже дивна ситуація, таке враження, що судді є зацікавлені в цьому. Тобто, можливо, відбулись якісь процеси, про які ми не знаємо, і Галицький суд три рази виносив запобіжний захід тримання під вартою без можливості застави, а тут чомусь суд небезпечного злочинця випускає на волю. За версією правоохоронців, цей чоловік є вбивцею на замовлення, адже його ім'я фігурує і у справі замаху на життя іншого львівського підприємця Богдана Копитка. Для юристів та активістів видалось дивним, що колегія правників Шевченківського суду дозволила Баджезі вийти з-під варти, як запевняють, всупереч усім очевидним фактам його причетності до злочину. Ухвала абсолютно законна. Вона не суперечить вимогам кримінально-процесуального кодексу. Погано в тому випадку, і знову ж це не суперечить вимогам, що вона не оскаржується. Ми, як представники потерпілої, не можемо її оскаржити. Все, суддя прийняв рішення, воно не оскаржується. Це чому фактично запобіжний захід, як у вигляді тримання під вартою, це є крайній, ну, тобто виключний запобіжний захід. І він обирається з метою про тому, щоб обвинувачений не могли вчиняти тиск на потерпілих, на свідків, ну, вчиняти інші протиправні дії, в тому числі скритися від органів досудового розслідування, слідства і суду. Тому спрогнозувати, як далі будуть відбуватися події в зв'язку з тим, що один з фігурантів відпущений під заставу, я не можу вам сказати. Нині ж під залою суду активісти вимагають змінити колегію суддів. Відтак написали заяву звернення з закликом призначити інший склад очільників закону. Наразі заяву внесли до єдиного державного реєстру. Ми вимагаємо, першочергово враховуючи, що в нас є підозра на те, що ці судді є заангажовані або якимось чином зацікавлені, просимо зміни цієї суддівської колегії. Нагадаємо, у вересні 2016-го, після замаху на Богдана Копитка, правоохоронці затримали банду злочинців, які займалися вбивствами на замовлення. Тоді ж загинуло троє людей. Під час справи поліція встановила ще ряд схожих злочинів, серед яких замах на життя Назара Керницького. Відтак правоохоронці арештували пособника Михайла Баджегу. Оксана Павлишина, Роман Бучко. Правда тут.